Жуль Верн Навколо світу ЗА 80 днів Читає Вікторія Ткачук ДЛЯ каналу Світ Казок. Розділ 27 У якому паспорту зі швидкістю 20 миль за годину вивчає історію мормонів. Уночі з 5 на 6 грудня поїзд пройшов із півсотні миль у південно східному напрямку. Затим таку самовідстань на південний схід і наблизився до великого солоного озера. Близько дев'ятої години ранку паспорту вийшов на майданчик між вагонами подихати свіжим повітрям. Погода була холодна, небо сіре, проте сніг більше не йшов. Сонячний диск, що прорізав завіс у туману, був схожий на величезну золоту монету. І паспорту взявся обчислювати, скільки в ньому могло бути фунтів стерлингів, як раптом від цього вельми корисного діла його відірвала поява доволі дивного персонажа. Суб'єкт, що сів у потяг на станції Євко, був високим чоловіком зі смаглявим обличчям і чорними вусами. На ньому були чорні панчохи, чорний шовковий капелюх, чорний жилет і чорні панталони. Біла краватка та лайкові рукавички. Він чимось скидався на священника. Переходячи з вагона у вагон, він на кожних дверцятах приклеював написані від руки оголошення. Паспарту підійшов до одного з них і прочитав, що поважний старець Вільям Гіч, мормонський місіонер, користуючись своєю присутністю в поїзді номер 48 між одинадцятою годиною і полуднем. У вагоні номер 117 прочитає лекцію, присвячену мормонізму джентльменів охочих освітитися з питань таїнств релігії святих останніх днів. Він запрошує прослухати її. Що ж, треба буде піти, вирішив про себе паспорту, який знав про мормонів лише те, що їм дозволено багатоженство. Новина швидко облетіла потяг, у якому їхало близько сотні пасажирів. З них понад 30 охочих послухати лекцію до 11-ї години розмістилися на лавках вагона номер 117 Паспорту сидів у першому ряду віруючих. Ні його пан, ні Фікс не обтяжували себе відвідуванням лекції. У призначений час старець Вільям Гіч підвівся і вкрай роздратованим голосом, ніби йому хтось заздалегідь суперечив, закричав. Я вас запевняю, що Джо Сміт мученик, що його брат Гайрем теж мученик, і що переслідування федеральним урядом пророків також зроблять мучеником Браєма Юнга. Хто насмілиться заперечити? Ніхто не ризикнув сказати щось проти місіонерові, збудження якого контрастувало з його спокійним від природи виразом обличчя? Без сумніву. Його гнів пояснювався тією обставиною, що тогочасний мормонізм доволі жорстоко переслідували. Справді, урядові Сполучених Штатів не без зусиль вдавалось упокорювати цих норовливих фанатиків. Приміром, штат Юта було підпорядковано федеральним законом після того, як за обвинуваченням у багатоженстві і підбурювані до заколоту кинули до в'язниці Брайма Юнга. Відтоді учні пророка подвоїли свої зусилля і, поки, не вдаючись до відкритих дій, словесно боролися проти ухвал конгресу. Ось чому старець Вільям Гіч вербував прихильників навіть у поїздах, із навіженими жестами і завиваннями він розповідав своїм слухачам історію мормонізму з біблійних часів. Як в Ізраїлі мормонський пророк. З Йосипового покоління проголосив принципи нової релігії і передав їх своєму синові морому. Як через сотні років цю визначну книгу, написану єгипетськими письменами, переклав фермер зі штату Вермонт Джозеф Сміт Молодший, що в 1825 році став пророком, сповненим Откровення. Як небесний посланець з'явився перед ним у лісі і передав йому послання Всевишнього. У цю хвилину кілька слухачів, яких мало цікавили такі давні історії, вийшли з вагона. Однак Вільям Гіч розповідав далі: як Сміт Молодший, заручившись підтримкою батька, двох братів і кількох учнів, заснував релігію святих останніх днів, яку шанують не тільки в Америці. А й в Англії, скандинавських країнах і Німеччині, і серед послідовників, якої є не лише ремісники, а й люди вільних професій, як була створена колонія в Огайо, як у заснованому ними місті Кіркленді збудували храм вартістю 200 тисяч доларів, як Сміт став заповзятливим банкіром і одержав від простого демонстратора мумій папірус, написаний рукою Авраама й інших визначних єгиптян. Оповідь трохи затяглася, і ряди слухачів дедалі ріділи, у вагоні лишилося тепер не більше двох десятків людей. Не переймаючись утечею слухачів, старець досить докладно розповів, як 1837 року Джо Сміт збанкрутував, як розорені пайовики вимостили його дьогтем і виваляли в пір'ї. Як через кілька років він знову з'явився з більшими статками і славою. Адже став головою тритисячної процвітаючої громади в Індепенденсі у штаті Міссурі, і як переслідуваний ненавистю язичників змушений був тікати на далекий захід. Зосталося всього десять слухачів і серед них чесний паспорту, який слухав, розвісивши вуха. Отже, він довідався, як після тривалих переслідувань Сміт знову з'явився в Ілінойсі і в 1839 році. На берегах Місісіпі заснував місто Новулябель, населення якого сягнуло 25 тисяч душ. І як Сміт став мером Верховним суддею і головнокомандувачем. Як 1843 року він висунув свою кандидатуру на пост президента Сполучених Штатів, як, зрештою, в Карфагені його заманили в пастку, кинули в темницю, і замаскована банда вбила його. На цю мить паспорту був сам самісінький у вагоні, і старець, дивлячись йому в обличчя, гіпнотизував його своїм голосом, нагадуючи, як через два роки після вбивства Сміта його спадкоємець, небом натхненний пророк Браям Юнг, залишив місто нову і влаштувався на берегах Солоного озера. І тут, на чудовій землі, серед родючих долин, що лежать на шляху руху переселенців із Юти в Каліфорнію, він заснував нову громаду, яка завдяки мормонському принципу багатоженства неймовірно розрослася. Отже, підсумував Вільям Хіч, саме через це заздрість Конгресу спрямована проти нас. Ось чого федеральні війська топчуть землю юти, а нашого вождя, пророка Брая Маюнга, незаконно кинули до в'язниці. Чи поступимося ми силі? Ніколи. Вигнані з Вермонту, Ілінойсу, Огайо, Міссурі, Юти, ми знайдемо нові вільні землі, де розкинемо наші намети. А ви, мій вірний учню, звернувся старець до свого єдиного слухача, кидаючи на нього гнівний погляд. Чи розіпнете ви свій намет під нашим прапором? Ні. Хоробро відповів паспорту і кинувся на навтьоки, залишивши одержимого віщувати на самоті. Під час цієї проповіді потяг ішов швидким ходом і до на першу дня досяг північно-західного краю солоного озера. Звідси мандрівники мали змогу споглядати це величезне внутрішнє море, що так само називають Мертвим морем, куди впадає американський Йордан. Це прекрасне озеро обрамлене мальовничими дикими стрімчаками, широкі основи яких укриті білою соляною поволокою. Його неозоре водне дзеркало займало колись ще більший простір. Згодом, у міру збільшення нашарувань, поверхня озера зменшилася, зате глибина його зросла. Солоне озеро сягає близько 70 миль завдовжки і 35 миль завширшки, розлилося на висоті 3800 футів над рівнем моря. Вона істотно відрізняється від асфальтового озера, глибина якого більша на 1200 футів. У його воді значний відсоток солі і близько чверті розчинених твердих речовин. Питома вага води 1170, якщо брати вагу дистильованої води за тисячу. Риби не можуть жити в цьому озері. Ті з них, які потрапляють сюди з Йордану, Вебера й інших річок, швидко гинуть. Однак твердження, ніби густина води в озері настільки велика. Що людина не може в нього пірнути помилкове. Навколо озера лежать прекрасно оброблені землі, позаяк мормонами завзяті землероби. Всюди розкинулися ранчо, кошари, поля ячменю й вівса, кукурудзи, розкішні луги, огорожі з шипшини, зарості акації і молочаю. Так виглядав би цей край через півроку влітку. Але в той час земля була запорошена тонким шаром снігу. О другій годині дня пасажири висадилися на станції Огден. Потяг рушав далі тільки о шостій вечора, і в містера Фога, місіс Сауди й обох їхніх супутників було доволі часу, аби невеликою залізничною гілкою помандрувати з Огдена до міста святих. Двох годин їм цілком вистачило для огляду цього звичайного американського міста. Збудованого за єдиним стандартом Сполучених Штатів у формі величезної шахівниці з довгими лініями і, за висловом, Віктора Гюго, сумною похмурістю прямих котів, засновник міста святих не зміг перебороти властивого англосаксам потягу до симметрії. У цій дивній країні все робиться махом міста, будинки, дурниці. О третій годині дня наші мандрівники вже прогулювалися вулицями міста, що стояло між рікою і Йорданом і нижніми від ногами восачського хребта. Тут було небагато церков, його найбільш монументальні споруди, будинок пророка, резиденція самоврядування і арсенал. Окремі будинки були зведені з блакитнуватої цегли, з верандами і галереями і оточені садами, де росли пальми, акації. І ряшкові дерева. 1853 року довкола міста вимурували стіну з глини і кругляка. На головній вулиці, де облаштували ринок, височило кілька прикрашених прапорами готелів, серед них готель Солоного Озера. Містерові Фогу і його супутникам місто видалося малонаселеним. Вулиці були майже порожні, крім храмової частини. Жінок у поселенні було досить багато. Що пояснюється складом мормонської родини. Проте не слід вважати, що всі мормони багатоженці. Вони вільні чинити так, як вважають за потрібне, але треба відзначити, що майже всі жительки штату Юта прагнуть вийти заміж, бо за віруваннями мормонів незаміжнім жінкам небо на тому світі не дарує благодаті. Ці нещасні істоти не виглядають ні щасливими, ні задоволеними, деякі з них безумовно багатші. Носили чорні шовкові жакети, а на головах каптури або скромні шалі. Інші були одягнені в ситцеві сукні. Паспорту, як затятий холостяк, з острахом дивився на цих мормонок, покликанням яких було догоджати одному мормонові в числі кількох душ. І з властивим йому здоровим глуздом він уявив собі цього нещасного чоловіка, його лякала сама думка вести одразу стількох дам. Через усі труднощі земного існування аж до Мормонського раю, де чоловікові призначено назавжди залишатися в компанії з ними та зі славетним смітом, який своєю присутністю має прикрашати це місце вічного блаженства. Така перспектива мало тішила паспорту, і йому навіть здавалося може він і помилявся, що мешканки Грейт Лейк Сіті кидали на нього дещо схвильовані погляди. На щастя, у містах святих паспорту був недовго. Майже о четвертій годині наші мандрівники повернулися на вокзал і знову зайняли місця у своєму вагоні. Пролунав свисток, але тієї миті, коли поїзд почав пришвидшуватися, почулися крики Зупиніть! Зупиніть! Потяг, що почав набирати швидкість, не зупиняють. Джентльмен, що кричав, був спізнілий мормон. Він мчав щодуху. На щастя, для нього вокзал не мав ні дверей, ні бар'єрів. Він перебіг дорогу, стрибнув на підніжку останнього вагона і, важко дихаючи, упав на лавку. Паспарту, що схвильовано стежив за цими гімнастичними вправами, з цікавістю розглядав спізнаного. Він дізнався, що цей громадянин Юти втік із дому після сімейної сцени. Коли Мормон трохи оговтався, паспорто якомога чимніше розпитав його про кількість дружин. Судячи з поспішної втечі джентльмена, парубок припускав, що в того їх мало бути принаймні двадцять. Одна, пане. вигукнув мурмон, здіймаючи руки до неба. Тільки одна, але й цього цілком достатньо. Розділ двадцять восьмий. Де паспорту не вдається бодай когось змусити прислухатись до здорового глузду. Полишивши велике солоне озеро і станцію Огден, поїзд протягом години йшов у північному напрямку до річки Вебер. Після відходу із Сан-Франциско він подолав близько 900 миль. Потім знову повернув на схід і рушив через Восачський гірський масив, помережений ярами і долинами. Будівництво ділянки шляху між ним і Скалястими горами далося американським інженерам дуже важко. Саме на цій ділянці кожна миля колії коштувала американському урядові 48 тисяч доларів, тоді як миля дороги на рівнині обходилася лише в 16 тисяч доларів. Зате, як уже згадувалося, інженери не боролися з природою, вони намагалися перехитрити її, обходячи перешкоди. Так протягом усього шляху між океанами вони прорили тільки один тунель. Завдовжки 14 тисяч футів. Біля Солоного озера залізниця досягла своєї найвищої точки, звідти вона окреслювала дуже витягнуту криву, що спускалася в долину біттер Крик, а потім знову піднімалася до вододілу між Атлантичним і Тихим океанами. Річок у цьому гірському районі не бракувало. Потягові доводилось перетинати мости через Мадді, Грін Рівер та інші. У міру наближення до мети паспорту ставав дедалі нетерплячішим. Фіксові також хотілося швидше минути цей важкий відрізок шляху. Він боявся затримок, нещасних випадків, і більше, ніж сам містер Фог жадав ступити на британську територію. О 10 годині вечора потяг ненадовго зупинився на станції Форт Бриджер і далі, пройшовши ще з 20 миль, в'їхав у штат Вайомінг. Стародавню дакоту, прямуючи долиною річки Біттер, звідки витікає частина вод, що утворюють басейни річки Колорадо. Наступного дня, 7 грудня, поїзд зробив 15-хвилинну зупинку на станції Грін Рівер. За ніч випав рясний сніг з дощем. Утім, він уже майже розтав і не міг завадити рухові поїзда. Одначе кепська погода дуже непокоїла паспорту. Адже снігові замети могли поставити під загрозу всю подорож. І чого це містрові Фогу заманулося подорожувати взимку, міркував паспорту. Не міг він хоча б дочекатися літа, коли більше шансів на успіх. Тоді як славного парубка турбував лише стан неба і зниження температури, місіс Ауда тривожилася зовсім з іншого приводу. Річ у тім, що на станції Грін Рівер з вагонів вийшло кілька пасажирів. Що прогулювалися на платформі, чекаючи відходу поїзда. Серед них жінка помітила і полковника Стемпа Проктора, того самого американця, який так грубо обійшовся з містером Фогом під час мітингу в Сан-Франциско. Місіс Гуда не хотіла, щоб її упізнали, і швидко відступила вглиб вагона. Ця обставина дуже схвилювала її. Вона встигла прихилитися до людини, яка, незважаючи на безпристрасність, Щодня доводила їй свою найглибшу відданість. Звичайно, Ауда сама ще не усвідомлювала всієї глибини почуття, що зародилося в ній до її рятівника. Називала це почуття вдячністю, але непомітно для неї воно переросло у щось більше. Тому серце її стислося, коли вона впізнала чоловіка, в якого містер Фок збирався рано чи пізно зажадати пояснення за його поведінку. Очевидно, полковник проктор потрапив у цей поїзд випадково, та він їхав у ньому, і треба було завадити Філела собі Фогу, зустрітися зі своїм супротивником. Коли потяг рушив і джентльмен задрімав місія Сауда, за першою слушною нагоди, розповіла Фіксові й паспорту про те, що трапилося. Цей проктор у нашому поїзді. вигукнув Фікс. Утім, не тривожтеся, пані, перш ніж зустрітися з паном, з містером Фогом. Йому доведеться мати справу зі мною. Мені здається, найсильніше він образив саме мене. Крім того, я сам візьмуся за нього, хоч він і полковник, додав паспорту. «Містер Фікс, заперечила місіс Сауда, містер Фок не дозволить нікому мститися за себе. За його словами, він здатен повернутися в Америку, щоб знайти кривдника, і якщо він побачить полковника проктора. Нам не уникнути прикрих наслідків цієї зустрічі. Залишається пильнувати, щоб вони не зіштовхнулися. Маєте рацію, пані. Ця зустріч може все занапастити, погодився Фікс. Переможець або переможений, містер Фокс пізниться і. І це буде на руку джентльменам із реформ клубу. підхопив паспорту. За чотири дні ми будемо в Нью-Йорку. І якщо тільки впродовж цих чотирьох днів містер Фок не виходитиме з вагона, можна сподіватися, що випадок не зведе його з цим клятим американцем, Побий його грім. Так що ми зуміємо завадити. На цьому Бесіда урвалася. Містер Фок прокинувся і став дивитись у вікно, запорошене снігом. Трохи згодом паспорту тихо, так що ні його пан, ні місіс Сауда не чули запитав детектива: Ви справді збираєтеся за нього битися? Я зроблю все, щоб доставити його живим у Європу, відповів Фікс, сповнений твердої рішучості. Паспорту відчув, як по тілу в нього пробігли мурашки, але його впевненість у порядності свого пана не похитнулася. Та в який спосіб можна було втримати містера Фога в купе і запобігти його зустрічі з полковником Проктором. Звичайно, це було зовсім нескладно, наш джентльмен мало рухався. І був спокійний за вдачею. До того ж, детектив знайшов чудовий вихід. За кілька хвилин він звернувся до Філа Асафока. У поїзді жахливо тягнеться час, пане. Так, відповів джентльмен, а втім, він рухається. На кораблі ви, здається, зазвичай грали у віст, продовжував Фікс. Так, мовив Філа Асфок, але тут це важко здійснити. І я не маю ні карт, ні партнерів. О, карти ми знайдемо легко. В американських потягах продається все, що завгодно. Що ж до партнерів, то коли місіс Ауда? Звичайно, жваво відгукнулася жінка. Я граю у віст, адже це входить до програми англійського виховання. А я насмілюся вважати себе непоганим гравцем, зауважив Фікс. Отже, у трьох із дурним... Залюбки, пане. Відповів Філа Асфог, утішений тим, що навіть у поїзді може пограти в улюблений віст. Паспарту поквапився сходити до Стюарта і незабаром повернувся з двома колодами карт фішками, жетонами і обтягнутою сукном дошкою. Усе розклали, почалася гра. Місі Сауда грала у віст доволі вправно і навіть заслужила комплімент від суворого Філаасафога. Детектив був просто блискучим гравцем. І виявився гідним суперником нашого джентльмена. Ну, отепер ми його втримаємо, зрадів паспорту. Він не зрушить з місця. Об одинадцятій годині ранку поїзд досяг вододілу між двома океанами. Це був бриджерський перевал. На висоті 7524 англійських футів над рівнем моря він вважався однією з найвищих точок залізничної колії, що проходить через Калясті гори. Приблизно за 200 миль від перевалу, нарешті на мандрівників чекали широкі рівнини, що простягаються аж до Атлантичного океану, які природа ніби зумисно створила для залізничної колії. Гірськими схилами в напрямку Атлантичного океану текли численні річки притоки або притоки приток Норд-Плат Рівер. Весь обрій на північ і схід заступало величезне півколо північної частини скалястих гір, увінчаних піком Ларамі. Між цими горами і залізницею лежали великі, добре зрошувані долини. Праворуч колії здіймалися перші від ноги гірського масиву, що, повертаючи на південь, досягав початку річки Арканзас, однієї з найважливіших приток Міссурі. Пів на першу перед пасажирами промайнув форт Галлек, що домінує над цією місцевістю, ще кілька годин, і скелясті гори залишаться позаду. Можна було сподіватися, що рух поїзда через цей важкий перевал закінчиться без пригод. Сніг ущух, стало холодніше і сухіше. Великі птахи, сполохані локомотивом, розліталися в Різнобич. Жоден дикий звір, вовк чи ведмідь не показувався на рівнині. То була неозора гола пустеля. Після вельми вишуканого сніданку, поданого у вагон, містер Фок і його партнери наново взялися за свій безкінечний віст. Зненацька пролунав пронизливий свисток, потяг зупинився. Місіс Ауда й Фікс занепокоїлись, або містер Фок не надумав зійти з поїзда. Але наш джентльмен задовольнився словами паспорту. Погляньте, що там таке. Француз вискочив із вагона. Десь із сорок пасажирів уже вийшли з поїзда на рейки, серед них був і полковник Стемп Проктор. Потяг стояв перед семафором, червоний сигнал якого перепиняв шлях. Машиніст і кондуктор, що теж спустилися на насип, про щось жваво споричалися з колійним обхідником, якого начальник сусідньої станції Медисен Буу відрядив на зустріч поїзду. Дехто з пасажирів також устряг у суперечку. Серед них був і полковник проктор. Він, як завше, голосно говорив, підсилюючи слова наказовими жестами. Наблизившись паспорту, почув, як сторож казав: Проїхати неможливо. Міст через медисін був хисткий і не витримає ваги потяга. Підвісний міст, про який йшлося, з'єднував береги потоку за милю звідти. За словами колійного обхідника, він ось ось упаде, бо порвалися кілька тросів, на яких він висів. Обхідник не перебільшував, стверджуючи, що міст не витримає ваги поїзда. Варто зауважити, що коли вже безтурботні американці стають обережними, то лише безумець не наслідуватиме їхній приклад. Не наважуючись повідомити містрові Фогу про останні події, паспорту слухав, сціпивши зуби з кам'яним, як у статуї, обличчям. Ще цього бракувало. кричав полковник проктор. Сподіваюся, ми не залишимося пускати куріння в снігу. Полковнику, звернувся до нього кондуктор. На станції Омаха надіслали телеграму з проханням направити зустрічний поїзд, та він навряд чи прийде в Медесен-Боу раніше, ніж за шість годин. Шість годин. вигукнув паспорту. Так, підтвердив кондуктор. І за цей час ми тільки не встигнемо пішки діти до станції. Пішки. Хором зойкнули всі пасажири. А далеко йти до цієї станції? запитав один із них. Це за дванадцять миль по той бік річки. Дванадцять миль по снігу. голосно обурився проктор. Полковник вибухнув градом про кльоні, влаючи на чому світ стоїть залізничну компанію і кондуктора. Розлютований паспорту ладен був учинити так само. Тепер перед ним постала перепона, яку не здолати навіть усіма банківськими білетами його пана. Втім, незадоволені були всі, крім запізнення, вони мали пройти пішки такий довгий шлях рівниною, засипаною снігом. Біля потяга здійнявся гвалт, залунали гучні вигуки й крики, які природно могли б привернути увагу Фога, якби цього джентльмена не поглинула гра. В усякому разі, треба було доповісти про ситуацію, і паспорту, похнюпившись, подався був до вагона, аж раптом машиніст поїзда справжній янки на прізвище Форстер зауважив: Панове, мені здається, є можливість проїхати. По мосту? запитав один із пасажирів. Так, по мосту. На нашому потязі? поцікавився полковник. На нашому потязі. Паспорту зупинився і нашорошив вуха. Але ж міст може впасти, застаріх кондуктор. Байдуже, відповів Форстер. Я гадаю, якщо пустити поїзд на максимальній швидкості, є певні шанси проскочити. Хай йому біс, вихопилося в паспорту. Однак декому з пасажирів ця пропозиція сподобалася. Особливо вона припала до душі полковникові проктору. Цей нерозсудливий чоловік вважав план машиніста цілком здійсненним. Він навіть нагадав, що деякі інженери взагалі пропонували обходитися без мостів, пускаючи поїзди через річки на граничній швидкості. Зрештою, всі пасажири, зацікавлені у швидкій переправі, пристали на бік машиніста. П'ятдесят шансів за те, що ми успішно переїдемо. вигукнув хтось із них. Шістдесят, перебив його інший. Вісімдесят дев'яносто зі ста. Паспарту оторопів. Хоча він і сам був готовий на все, аби тільки переправитися через Медисен-Боу. Але така спроба здавалася йому надто вже американською. Усе ж можна зробити значно простіше, а вони про це й не думають, міркував він і звернувся до одного з пасажирів. Пане, спосіб, запропонований машиністом, здається мені ризикованим, проте. «80 шансів, відповів пасажир і відвернувся. Я це знаю. Провадив паспорту, звертаючись до іншого джентльмена, та варто лише подумати, нічого думати, відповів американець, знизуючи плечима, адже машиніст гарантує можливість переїзду. Звичайно, але обачніше не вгавав паспорту. Що обачніше? заволав полковник проктор, якого це випадково почуте слово вивело з себе. Вам же кажуть, на граничній швидкості, розумієте? На граничній швидкості. Я знаю, я розумію, повторював паспорту, якому не давала закінчити думку, але було б ліпше, раз вам не подобається слово обачніше. Що, як, чого він лізе зі своїм ліпше? закричали зусібіч. Бідолашний не знав, кому відповідати. Ви що боїтеся? запитав полковник Проктор. Я боюся, обурився паспорту. Ну, гаразд, я доведу вам усім, що француз небоязкіший за американця. По вагонах, по вагонах, закричав кондуктор. Так, по вагонах, повторив паспорту. По вагонах і якомога швидше. Проте мені ніхто не заборонить вважати, що було б розумніше спочатку перейти по мосту пасажирам, а вже потім пустити поїзд. Та ніхто так і не почув цього мудрого зауваження. Котре однаково не визнали б справедливим. Пасажири повернулися у вагони, паспорту зайняв своє місце, не сказавши нікому про те, що сталося. Гравці були цілком захоплені вістом. Пролунав пронизливий свисток локомотива. Машиніст дав задній хід, відвів потяг майже на цілу милю назад, відступаючи, ніби з трибун, що хоче якомога більше розігнатись. Потім пролунав другий свисток. І потяг помчав уперед. Він ненастанно набирав швидкість, поки вона не досягла крайньої межі. Чути було тільки ревіння локомотива, поршні якого робили 20 ходів за секунду. Колісні осі димілися, незважаючи на добре змащення. Поїзд гнав зі швидкістю 100 миль за годину. Він летів, ледь торкаючись рейок. Швидкість ніби зменшувала його вагу. І він промчав через річку, промайнув як блискавка, не помітивши мосту. Потяг наче перестрибнув із одного берега на інший, і машиністові вдалося зупинити паротяг лише на відстані п'яти миль за станцією. Та щойно поїзд перетнув річку, як міст остаточно розсипався і з гуркотом упав у швидкі води медисенбоул. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!